ученики своя, це міре, покажіть мені златищу. Я думаю, що як такі, такі люди прибули до нашого села, значить тому фестивалю відбутися. І так як фестиваль зароджується в такому місці, як кажуть, не штучному, а Богом даному, я думаю, що Бог нам і поможе і як селу, і так хлопцям у їхньому майбутньому цьому доброму діянні, яке вони хочуть зробити. То я обіцяю хлопцям, голові, що наші, у нас дуже хороші клуби, теж у Сату Маре, і ми постараємося на слідуючий рік прийти з командою. Із селачами, румунськими селачами. Тому що в Сату Мару були цьогоріч змагання. Знаю. Він був особисто в Сату Мару на змаганні. Так що на слідуючий рік обіцяємо, що зарубу будуть тут. Так і змити дайте, лягу вже тут скоро. А дайте там не на лягу. От нас. Пинті на гора. Для реалізації намірів сторони вважають необхідним здійснити такі дії. Визначити місцем проведення спортивного фестивалю село Новоселиця Виноградівського району Закарпатської області Україна. Розробити положення про спортивний фестиваль. Започаткували досить хороше діло, як і для розвитку спорту, силових видів спорту, так і для підняття десь якогось морального духа і спортивного відродження нації. Я би хотів подякувати виноградівським спортзалам «Спарта» і «Дарт» за підтримку такого дійства. Вони відкликнулися з першої проби на наші побажання підтримати наш захист. Майдана, Майдана, моя рука, Майдана! Якраз такі поєднання фестивалів, як я казав, що це не тільки спортивна подія, але й культурно-масова. Завдяки цим ми хочемо долучити увагу ще не тільки спортсменів, а ми хочемо звернути увагу на красу тутешніх місць для того, щоб не тільки закарпатці знали про Пинтів Камені, Веселиці і Виноградівські райони, для того, щоб запропонувати, започаткувати туристичну стежку, спочатку спортивну, а потім долучити взагалі широкі версти для того, щоб приїжджали люди не тільки на цей фестиваль, а приїжджали люди споглядати цю красу. Коли нам очікувати перший фестиваль великий на Закарпатті? На день. На День Конституції України, тим більше, що це буде кругла дата. Ми плануємо, звичайно, зробити це 28 червня в наступному році. Це буде 20-річня Конституції України. І ми будемо дійсно покладати всі сили.